Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. По вашим багаторазовим проханням, сьогодні ми з вами будемо готувати грибну юшку. Простий, смачний, насичений, унікальний, класний рецепт, який ви легко зможете відтворити на своїй кухні. Тому бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. І так, друзі, по інгредієнтам нам потрібно гриби. У мене є печериці, у мене є ірінги. Потім я не знайшов свіжих білих та лисичок, тому взяв заморожені. Також нам потрібно буде сметана, вершки, оливкова олія. Ну і допоміжні компоненти – це буде цибуля, морква, корінь селери та чесник. Почнемо з вами ми, звичайно, з нарізки. Все треба понарізати кубиком, тому це така сама складна робота, яка буде в цьому рецепті. До речі, ви можете мене запитати, а на чому ж ти будеш готувати цю юшку? То я вам скажу конкретно сьогодні. Це унікальна така у мене буде технологія, коли я буду готувати на воді. Не треба виключати відразу, тому що банально я не знайшов сушених грибів. Якби я знайшов сушені гриби, вчора так мотались по місту, ну реально не знайшли, я би приготував грибний бульйон. Хоча з того переліку грибів, які ви бачите, я впевнений, що також вийде смачний, гарний навар. Тому дивіться технологію і будемо починати. З чого ми почнемо? Ну, звичайно, я би почав з овочів. Тому візьмемо цибулю, візьмемо мій ніж від українського виробництва Safari. Посилання буде під цим відео. Багато вже хто його купив, користується і кайфує так само, як і я. Тому беремо нашу цибулю і будемо зараз ми її нарізати. Нарізаємо цибульку нашу кубиком. Спочатку прорізаємо ось так по вертикалі, далі прорізаємо по горизонталі. Хтось питав там колись, я пам'ятаю, а чому прорізати? Ну тому що, дивіться, якщо б ми просто різали ось так, то були б прямокутники, а так будуть кубики. Тобто нарізка цибулі, як на мене, завжди має бути ось таким, бачите, кубиком. Це важливо, тому що її, як мінімум, приємно їсти. Бо якщо її нарізати якось там, я не знаю, пір'ями або півкільцями, ну, воно так з ложки, знаєте, звісає і, ну, такое. До речі, на днях, от сьогодні записав новий огляд і там про цибулю дуже такі смішні моменти. Ви зрозумієте, чому я не люблю нарізати цибулю не кубиками. Трошки поплакав, цибульку порізав. Нічого, тепер переходимо до морквочки. Беремо моркву і нам треба нарізати її також кубиком. Тому нарізаємо спочатку ось такими скибочками. Бачите, такої товщини. Так. І тепер нарізаємо кубиком. Раз, два. І ось так. Ось таким, бачите, кубиком. Далі беремо корінь селери. Бачите, я вже його зачистив, для того, щоб не тратити час на то. Також нарізаємо його такими скибочками. І будемо зараз також нарізати кубиком. І так, далі нарізаємо ось такими шматочками. І що нам треба зробити далі? Правильно. Але бачите, мені не подобається. Треба ще поперерізати. Ось так. Ось так. Тому що все має бути гарно, розумієте? Аби як, ну, ми не готуємо. Хай це трошки буде довше по часу, так, нічого страшного. Але це має бути гарно. Ось такий кубик. Друзі, нема часу, коли відпочивати. Закрили вже наступний збір на антенну та дрон. І вже відкриваємо новий збір на пікап для ССО 200 тисяч гривень. Тому для того, щоб вам донатить було не тільки цікаво, а ще й приємно, хочу нагадати про подарунки. Як ви бачите, у нас є ось такі подарунки. Вже поїде зараз РПГ та ось такий один короб від кулемета нашим
людям, які донатять, розіграємо. І далі також будемо з вами розігрувати який? Такий, напевно, що давайте ось такий. Розігруємо RPG. Думаю, що це американського формата. Тубус від RPG. І розіграємо з вами ще один ось такий короб від кулемета. Тому донатимо від 100 гривень. Ви можете взяти участь в розіграші короба, від 1000 гривень ось такого класного, унікального тубусу від RPG. Тому донатимо, приближаємо перемогу. Слава Україні! І так, починаємо смажити. Поки ми будемо смажити овочі, ми наріжемо з вами всі інші грибочки. Тому на розігріту сковорідочку додаємо олію. Я взяв, до речі, оливкову. Ви, в принципі, можете брати, яка вам більше пасує, соняшникова, виноградні кісточки, да будь-яка. Не принципово. І зараз починаємо обсмажувати. Першим ділом кидаємо смажити цибульку, тому що для неї треба більше всього часу. Тут багато вологі, тому вона йде завжди у нас першою. Як тільки цибулька наша зазолотилась, обсмажилась до напівготовності, бачите? Ми можемо додавати сюди нашу моркву та нашу селеру, корінь селери. І вже обсмажувати все разом. А поки наші овочі смажаться, наріжемо грибочки. Візьмемо наші ерінги і нам треба так само нарізати це все кубиками. Єдине, що грибочки ми з вами наріжемо більшими кубиками, тому що вони ужарюються і стають дуже маленькі. Вся волога виходить. Тому я думаю, десь отакими кубиками буде добре. Як тільки овочі наші обсмажились, стали золотисті, перекидаємо це все в нашу кастрюльку, в якій ми будемо варити. І як ми знаємо, кожен компонент ми доводимо до смаку. Тому підперчуємо, підсолюємо і перемішуємо. Все. Тут у нас все добре. Переходимо далі до наших грибів. Так само нарізаємо печериці з такими крупними шматочками. Схожими на кубики. Бачите, щоб все було в нас однаково. Коли воно буде готуватися, смажитись, щоб все смажилось і готувалось один і той самий час. І виглядало візуально так само гарно. Як ви зрозуміли, друзі, гриби у нас помиті. Тобто я про це чомусь забув сказати, але сам собі нагадую. Тобто гриби ми помили гарненько, всі. Навіть оці, що у нас були заморожені, також помили, тому що там були якісь гілочки, сміття, тобто обов'язково все миємо. Є також класна технологія, це в борошні. Берете гриби, насипаєте борошна, отак, і класно борошно забирає весь бруд і очищає гриби. Так, поставив наші сковорідки грітися, взяв, до речі, 2 сковорідки, не тому, що я хочу все просто загрязнити, забруднити. Ні, просто хочу пришвидшити процес і щоб грибочки у нас смажились. Тому що якщо ми навалимо ці всі гриби зараз в одну сковорідку, то вони будуть варитися. А я хочу дати їм колір і смак. Тому 2 сковорідки або просто обсмажили, частину додали сюди і ще отак частинами смажити. Я взяв 2 сковорідки. Так. Грибочки білі, бачите, у нас такі, в принципі, вони вже порізані, але ці великі шматочки розріжемо просто навпіл. А всі такі менші залишаємо так. Оце ще можемо розрізати. Лисички, вони дуже гарні, я чомусь навіть не хочу їх чіпати, хай будуть такими цілими грибочками. Привіт, друзі! В руках тримаю унікальний лот від наших снайперів, які вони зробили своїми руками. Це годинник, який вони зробили, бачите, з різних гільз. Максимально унікальна робота. Тому цей лот ми з вами будемо розігрувати. Мінімальна ціна 5000 гривень. Всі гроші підуть на потреби ЗСУ. Тому за такий скарб, я думаю, треба поборотися. Слава Україні та слава ЗСУ! І так, сковорідку гарненько, максимально гарно розігріваємо. Додаємо олію. Сюди та сюди. І додаємо гриби. На цій посмажимо ерінги. Сюди додаємо печериці. Далі, друзі, підсалюємо наші гриби. Додаємо сюди перцю. Трошки мільший помел. Так. Додаємо сюди сушеного часнику.
Потім ми ще додамо з вами чесник свіжий в самому кінці, але сушений він підніме смак грибів. Бачите, грибочки наші такі, вони золотисті, гарні. Все. І ці гриби ми можемо вже з вами перекидати в нашу кастрюлю до наших овочів. Далі обсмажуємо наші заморожені гриби, лисички та білі. Далі обов'язково підсолюємо, додаємо перцю і додаємо також сюди трошки сушеного чеснику, то, щоб він підкреслив смак грибів. Пересипаємо також в нашу кастрюльку. І тепер сюди ми з вами додаємо воду. Або грибний бульйон, якщо у вас є, або курячий, не принципово. Я взяв 2 літри зараз води. Так. І тепер варимо. Мінімум півгодинки. І далі будемо куштувати. Далі, друзі, додаємо лавровий лист. Обов'язково я його, бачите, прогріваю. Аромат просто космос. І додаємо до нашого супу. Далі, друзі, додаємо сюди чесничок свіжий, натираємо, який вже дасть нам основний смак. Сіль. Обов'язково підсолимо нашу юшку. І додамо перцю. І лайфхачик, як кажуть у нас в вузьких кругах, лазерсони деякі. Додамо трошки цукру. Буквально трішки. Буквально трішки. Для того, щоб збалансувати смак. Для того, щоб все з'єдналось, поєдналось. І повірте мені, оця така дрібничка, але вона реально працює. Так, юшка наша півгодинки прокипіла. Аромати просто космічні. Якщо ви підійдете ближче, подивитесь, дивіться, яка вона. Просто космос. Дуже гарна, насичена. Тепер що ми робимо? Ми доводимо її вже по смаку сметаною та вершками. Тому додаємо сюди сметану. Далі додаємо сюди також вершки. Я взяв максимально жирні, 30%. Зараз що я ще візьму, то це візьму я черпачок. І ось так зараз змию ці вершки, що тут залишились, щоб був максимально вершковий такий. Є. І тепер візьму вінчик і ось так перемішаю, щоб всі наші вершкові компоненти розійшлись. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Medicine Park, і Larousse Gastronomique. Це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жуеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Далі доводимо до кипіння. Обов'язково давайте скуштуємо, як на смак. Це просто космос. Я б взагалі нічого не додавав. По солі все добре. Аромат грибів. Вершкова така основа. Як на мене, клас. Все, даємо, щоб кипнуло, і можна подавати. Беремо ось таку глиняну аутентичну мисочку. Не таку, як в тих запорєбрікових. І подаємо листочок. Трошки дамо водички. Ось така у нас юшка. Ось така юшка. Далі в мене ще є такі гарненькі віточки петрушечки. Декоруємо гарненько. Все.
Друзі, я вам раджу обов'язково приготувати цю юшку, вона максимально смачна та проста. Тому готуйте разом зі мною, ставте лайк, підписуйтесь, подивіться відео, які вас тут виб'ють. Ну а я буду швидко її доїдати, бо бачу, можу не встигнути. Всіх обіймаю, до скорих зустрічей, па-па!